Жителька Білозірки Галина прийшла до модульної клініки на медичні процедури, оскільки страждає на серцево-судинні хвороби. Говорить, послугами задоволена. Ну, доброзичливо так відносяться. Дуже хороші дівчатка і врачиха. І оце єдине, що немає в нас аптеки. Оце, щоб купити мені для того, щоб прокапатися, треба заказувати або їхати у город. Ще одна місцева жителька Інна відмічає важливість встановлення такої клініки в селі. Коли почалися бойові дії, нашу лікарню розграбило, то ми дуже просили всіх, щоб нам зробили клініку, тому що дуже багато у нас в селі людей похилого віку, які потребують допомоги. Медична сестра Інна Кирпиченко каже, разом з колегою приймають людей з понеділка по п'ятницю з 8 до 16. Також раз на тиждень прийом здійснює лікарка, яка приїздить з іншого села. Ми робимо тут і щеплення дітям, і щеплення від ковіду, робимо тести на цукор, на холестерин, робимо кардіограми, капаємо, коли призначає лікар, там швидка допомога потрібна людині. Якщо визивають на дом, ми ходимо на дом, обслуговуємо і онлайн, надаємо ліки, такі, як у нас є, там благотворительні організації, нам Medical Corporation, це якби та саме надає нам теж ліки. Ну, а ліків вже, яких у нас немає, то люди купляють за свої гроші. Буває 20 чоловік, буває 10, буває 5. Модульну клініку встановили за кошти донорів World Health Organization та Ukraine Humanitarian Fund. Щоб заклад ефективніше працював, його забезпечили інтернет-зв'язком, каже виконуючий обов'язки старости Білозірки Анатолій Садовський. Клініка у нас поставлена в листопаді, заробила з 1 грудня. Робить вже 2 неділі. Всього у нас живе 740 чоловік, дітей у нас 106. Місцеву ж амбулаторію, що постраждала від російських обстрілів, планують з часом відбудувати, каже Садовський. Ми документи зробили, відправили її на область, і область обіцяє з весни вже зайнятися цим питанням, відстраювати нам, реставрувати, навіть не реставрувати, а відстраювати, тому що вона в аварійному повністю стані. Її, мабуть, скоріше всього, будуть новостроїти. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини Миколаївщина.